Христос рождається. Славімо Його. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Церква Христова світло вшановує народження Спасителя світу. Христос Спаситель знову залучає нас до роздумів над таємницею Його втілення. Для чого Син Божий втілився в нашу людську природу? Син Божий покидає славу небесну і приймає нашу людську подобу, аби в нашій людській природі показати, що наше тіло створене богодостойним, що дух і тіло в нас є образ Божий, і ми здатні набути подобу Божу і увійти в славу Божественну і божественними благами насолоджуватися як своїми всю вічність. Христос Спаситель прийняв нашу людську природу, пройшов хрестний шлях бичування, оплювання і ганебну смерть на хресті, а тоді переможно воскресає з мертвих, повертає до життя нашу людську природу з душею і тілом і показує нам, що людська природа, котра спокутувала свою вину в такий спосіб, стає здатною вознестися на небеса і сісти праворуч Бога Отця. Отже, вітаючи вас з святом Різдва Христового, хочу з вами разом заглибитися в цю таїну і послідувати за Христом. Христос перший, а потім всі, хто увірував у Христа, каже апостол Павло. І той же апостол каже, якщо корінь святий, то й те, що корінь держить, буде святе. Отже, вітаю вас, дорогі брати і сестри, з народженням Спасителя світу, з Різдвом Христовим. І бажаю всім вам послідувати Христу, заглиблюватися в таємницю втілення, знайти шлях до слави Божественної, зрозуміти, що Христос заглиблює нас у таїну втілення свого, і щоб ми знайшлися колись з ним і в ньому насолоджувалися благами і славили і величали Його всю вічність. Христос рождається, славімо Його.